У студії з новинами Олександр Курта та Наталія Булеця. Вітаємо. Прикордоннику, якого з підозрою на коронавірус доставили в обласну інфекційну лікарню, зробили експрес-тест. Він негативний, про це сьогодні повідомив директор медзакладу Михайло Поляк. За його словами, йому мають зробити ще ПЛР-тест, щоб визначити наявність або відсутність у нього коронавірусу. Нагадаю, за словами Михайла Поляка, відсьогодні ПЛР-тести на коронавірус робитимуть у лабораторії в Ужгороді. Тепер не потрібно чекати результати з Києва. Ми не будемо чекати по 3-4 доби результату із Києва. І, звичайно, ми можемо швидше знати за цей діагноз, підтверджений, який ми можемо тільки запідозрювати. Швидкі тести, вони не є настільки точні. І вони не завжди показують так, як... Ну, так як ПЛР-діагностика, розумієте? Це є дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції в режимі реального часу. Тобто ми із біологічного матеріалу, котрий є визначений, де ми можемо ідентифікувати вірус, шукаємо фрагмент генетичної інформації. Мукачівка, у якої вчора підтвердили зараження коронавірусом, перебуває у задовільному стані. Як повідомив Михайло Поляк, наразі її лікують, одужання мають підтвердити 2 негативні результати тестів поспіль. Також у цьому випуску ми розкажемо про таке. На Абринському та Яблунецькому перевалах пропускають автомобілі тільки після того, як виміряють водіям температуру. Кордони не закриті. На Закарпатті КПП наразі працюють у штатному режимі. Дезінфекцію під'їздів у багатоквартирних будинках проводять в Ужгороді. Додаткові обмеження запровадили сьогодні на Закарпатті. Зокрема, з 4 перевалів закрили для проїзду Ужгородський та Торунський. Про це розповів виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Олексій Гетьманенко. Відкритими залишили Яблунецький та Абринський перевали. Там пропускають автомобілі тільки після того, як водіям та пасажирам виміряють температуру. Детальніше про це далі у сюжеті. На Закарпаття з Сумської області через пост Нижні Ворота їде Василь Вашкеба. Йому та всім пасажирам його авто вимірюють температуру. Так, порядок є порядок, треба додержуватися. Якщо карантин, то карантин. Як ваша температура? Нормально. Вимірює температуру сімейна медсестра Нижньоворіцької амбулаторії Оксана Долинка. В основному 36,6, 36,7. Пару раз було 37. Ну, це таке, можливо, перегрілися. Якщо температура невисока, до 37,5, ну, тепер, бачите, і погода сприяє цьому, то просто кажемо, щоб при... Ну, якщо немає ніяких симптомів, то, в принципі, нічого, вдома прийдуть, перемірюють температуру. Якщо вже будуть якісь симптоми, звернутися до свого сімейного лікаря. А якщо висока буде температура, буде більше 38, будуть ознаки захворювання, тоді ми знімаємо. У нас є організована швидка медична бригада і госпіталізуємо. На посту Нижні Ворота патрулюють 4 правоохоронці. За словами інспектора патрульної поліції Закарпаття Андрія Сеника, вимірювання температури відбувається швидко, перед постом довгих черг немає. Декілька машин, порядка 6-5. Я думаю, особливих там труднощів для вдії немає. Всі з розумінням ставляться, розуміють, що дані заходи проводяться заради їх здоров'я. Найголовніше наше завдання в даний момент – це дотримання правил карантину. Слідкуємо, щоб перевізники не привозили більше 10 людей в одному транспортному засобі, тому що це вже є порушення. Триватимуть такі заходи, за словами виконувача обов'язків голови Закарпатської облдержадміністрації Олексія Гетьманенка, до 24 квітня. Тетяна Мендель, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. На Закарпатті міжнародні пункти пропуску працюють у штатному режимі. Про це сказала речниця Чопського прикордонного загону Ольга Тричук. Яка ситуація на КПП «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні була зранку, знає Андрій Андрусяк. КПП «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні станом на 11.00 27 березня не закритий для в'їзду пасажирським транспортом. Через цей пункт пропуску можуть в'їхати громадяни України та іноземці, які мають дозвіл на проживання в Україні.
Як відомо, вчора президент Володимир Зеленський заявив, що до кінця п'ятниці, 27 березня, державний кордон буде тимчасово закрито і для українських громадян, які не встигнуть повернутися. За словами Зеленського, про тих українців, які не зможуть повернутися до того, як закриють кордон, подбають дипломатичні представництва та українські громади за кордоном. Коли чекати на закриття КПП «Ужгород» та хто зможе після цього перетнути кордон, розповіла речниця Чопського прикордонного загону Ольга Трачук. Пропуск «Ужгород» поки що працює в штатному режимі. Жодних вказівок щодо обмеження роботи або пропуску громадян України не поступало. Протягом останньої доби заїхало до України 1830 громадян, а з початку обмежувальних заходів – 14600. Якщо надійде розпорядження закрити тільки пасажирський потік, значить транспортні засоби, що здійснюють міжнародні перевезення, будуть продовжувати свою роботу. За словами Ольги Трачук, 27 березня громадяни України пішки проходять словацький кордон у пункті пропуску Вишні-Нємецьке. На лінії кордону їх забирає автобус і везе на пункт пропуску Ужгород. Водій автобусу Василь Очеретний розповідає. Я з 25-го сюди приїхав, з 5 годин вже вивезли 576 чоловік. Другі сутки ми возимо. От їх висаджуємо тут, а далі вони вже по домівках добираються. Ганна приїхала в Україну зі Словаччини. Чекає, поки за нею приїде син. Оце працювала до останнього дня. Просто це закривають границі і рішила поїхати додому, щоб не мати більше неприємності потім, як перетнути кордон. І все. В пішому режимі перейшли словацький, спокійно все, поміряли температуру і все. Підійшли до нашої границі, підписали договір на 2 тижні карантину домашнього і все. За словами Ольги Трачук, робота пунктів пропуску регламентується постановами Кабінету міністрів України. Якщо рішення про закриття кордону приймуть, прикордонники його виконують у терміни, визначені у документі. Андрій Андрусяк, Іван Шимко. Новини на Суспільному. ДТП сталося сьогодні на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке Ужгородського району. Інформацію про це підтвердив речник патрульної поліції Закарпаття Олександр Бодня. За його словами, близько 13:30 водій вантажівки в'їхав у машину дорожньої служби. Чоловіка, який кермував вантажівкою, доставили у реанімацію. Рух транспорту там був ускладений впродовж декількох годин. Дезінфекцію під'їздів у багатоповерхових будинках проводять в Ужгороді. Про це сказала керівниця відділу прибирання АВЕ Наталія Левицька. Як це відбувається, дивіться далі у сюжеті. Дезінфікують під'їзд у п'ятиповерхівці в Ужгороді. Працівник служби АВЕ розповідає, обробку під'їздів розпочинають з верхнього поверху. Дезінфікували перила, лісничні площадки, самі лісниці і панелі. Двері, почтові скриньки, ручки вхідних дверей, мусорники. Ужгородка Наталія Рожкович у цьому будинку проживає більше 12 років. За її словами, обробку під'їздів у цьому будинку проводять вперше. Розповідає про своє ставлення до дезінфекції. Медики рекомендують, тому що воно вбиває певні якісь такі негативні для людини віруси, бактерії, мікроби. Ну, воно психологічно краще сприймається населенням. Видно, що є якась турбота, є якась робота, що проводиться для того, щоб забезпечити населення. Я вважаю, це потрібно робити. У цьому будинку дезінфекцію планують проводити щотижня до кінця карантину, каже керівник ОСББ Павло Лелекач. Ми вирішили обробляти під'їзди. Незалежно від того, що отримаємо якусь команду і так далі, да, на своя ініціатива була, так як в інших містах України теж обробляють, і ми взялися за це. Кошти – це внески, які платять мешканці будинку, внески за утримання будинку та прибудинкової території. Кожен розуміє це, що це обов'язково треба зробити. Голова ОСББ звертаються із таким замовленням, і ми надаємо такі послуги. Замовлення є, поступають від населення. На сьогодні в нас досить, до вечора буде замовлення, будемо обробляти. Будинків багато, під'їздів багато, є замовлення на швейній фабриці. За словами Наталії Левицької, обробляють під'їзди дезінфікуючим засобом на основі хлору. Діяти він починає через годину. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, новини на Суспільному. Наразі це всі новини з життя краю. На все добре.